Вчора відбулося урочисте відкриття нового відділення OTP Bank у Мукачеві. У заході взяли участь керівники одного з найбільших банків із західним капіталом в Україні OTP Bank, а також представники бізнес-еліти регіону. Это уникальное отделение, потому что отделение, с одной стороны, находится в историческом здании, а с другой стороны, само отделение внутри полностью соответствует европейским стандартам. Справді, відділення банку розташоване в історичній будівлі. Будівля побудована в 1912 році. Це все була банківська будівля, тобто тут є магія грошей. І ми плануємо цю магію підсилити, підкреслити і розвинути. Під час урочистого відкриття клієнти мали змогу краще зрозуміти специфіку роботи банківської установи, ознайомилися із затребуваними банківськими продуктами та послугами, із перших вуст дізналися цінну експертну інформацію про фінансовий сектор і фактори розвитку національної економіки. Такий захід став майданчиком для спілкування представників різних напрямків бізнесу із можливістю налагодження ділових зв'язків та партнерства. Наша філософія така, ми це називаємо сервісне ведення, що наша ціль – с помощью финансовых услуг и продуктов упростить жизнь клиенту. Что мы остаемся надежным партнером, не уходим, не оставляем клиента. OTP Bank – це унікальна комбінація українського та європейського сервісу. Тут дбають про кожного клієнта. Рідко буває, що виходить бути локальним, але залишатися все-таки частиною міжнародної групи. Легко отримувати комфорт, легко отримувати гарні консультації і послуги. Послуги ми надаємо як і фізичним особам, так і юридичним особам. Всі клієнти наші, які були, які є, ми плануємо тут в новому приміщенні ще їх приростити, адже комфортніше буде в нас все ширше, новіше, світліше, тому ми всіх чекаємо за послугами.